Слышно, мені привет. Хочу всіх батьків з дітьми, щоб було красиво, хорошо? І потім нехай там дітки в парах, щоб дитя. Так, дивіться, зараз, щоб ярко було, подивіться вниз. Валентина, у вас не видно. Та призна, Валентина, стайте в парах. Стайте до дівчинок, вас взагалі не видно. Да, в центр, да. Я треба просто. Девочки, помшу. Боком. Кать, боком встань, потому что якось да. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один, двенадцать. Саша, вы не видите сейчас зал? Вы тоже поменяйтесь с стороны. Я видео снимаю процесса фотографии. Кто-нибудь встаньте на ступеньку ниже. Еще. Дивіться, пока вниз, пока дивіться вниз. Да, бо солнце я вже тоже. Саша, йде солнышко. Так, іди. Йде. Ви проїжджайте. Так, я кажу, три, дивимося на мене, хорошо? Ще не всі. Зачекайте ще. Діля, де Саша? Ми поки договоримося. Саме перше, Саша. Ти трошки нижче, там коли це на кусочку. Ой, Саша, стань тут біля Даші. Даша, Даша. Даш. Так не закрив до мене. Так не бою. Трошки отодвинься, щоб тебе було видно. Може бачку встати. Так, зараз дивимося всі вниз. Вниз дивіться, щоб не дуже ярко було. Саша, ближче.